світло Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що вертепі темні народив Христос. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Пастушки в печеру печенці прийшли, у яслах насінні Господа знайшли. Стояли, співали Христа, вихваляли і святую матір його. Люди всі узріли ясною зорю, пішли поклонитись Богу і царю. Богу поклонились царю, дари дали лада смило і золото. Ірод це почувши, крепко в вість упав, по цілому світу військо розіслав. Дітей всіх побили мечі, притупили, а Христос навіки застав. Всі ми согрішили, спасе дорогий, всі ми люди грішні.